Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкрупська. Я рада вітати нашого гостя сьогоднішнього в студії, це Ігор Зозуля, начальник Миколаївського районного управління юстиції. І як ви, доброго дня вам, Ігор. Як ви здогадалися, сьогодні ми говоримо про юстицію, про те, чим вона займається, взагалі, чим може бути корисно для наших громадян. Якщо у вас виникли якісь питання щодо цієї теми, або ви хочете з'ясувати для себе якісь питання, коли ви стикнулися з органами юстиції, і що вам робити, то звертайтеся до нашої студії за телефоном 79-92-42. Періодично він буде з'являтися на ваших екранах, і ви зможете задати питання в прямому ефірі. Якщо Ігор Вікторович компетентен цьому питанню, обов'язково вам допоможе. Отже, чекаємо на ваші дзвіночки, а ми розпочинаємо. Ігор Вікторович, скажіть, будь ласка, отже, юстиція. Багато хто з громадян, він теоретично розуміє, ну, асоціативно навіть розуміє, що це пов'язано з юристами, з правами, але що це за... Що це за, чим займається наша юстиція, які форми роботи проводить, хто там працює, почнемо з того. Цікаве питання, і насправді не завжди люди розуміють саме функції, можливо не розуміють, а не мають інформації, а можливо мають недостатньо інформації щодо діяльності органів юстиції. Це стосується не тільки Миколаївської області, це стосується, скажімо так, життя кожного громадянина на всій території держави. Органи юстиції на сьогоднішній день забезпечують реалізацію правової допомоги. Гарно звучить, але насправді це той орган, який зобов'язаний надавати правову консультацію кожному, хто звернеться. З будь-якого питання правового характеру. Насамперед, щодо напрямків діяльності юстиції. Юстиція на сьогоднішній день охоплює дуже різноманітні сфери життєдіяльності в державі. Це, якщо брати Міністерство юстиції, до координації діяльності входить пенітенціарна служба, архівна служба. Ось, тобто, законодавче підґрунтя і, відповідно, координація цих напрямків координується Міністерством юстиції. І з кожним поступовим, скажімо так, зменшенням територіального розподілу, тобто область, район, відповідно, зменшуються певні повноваження. Ось, так, відповідно, Миколаївське районне управління юстиції на сьогоднішній день забезпечує такі цікаві повноваження, скажімо так. Чому цікаві? Тому що з цим пов'язане життя кожного. Це, наприклад, починаючи з державної реєстрації народження. Тобто кожен в житті звертався, відповідно, до відділів ДРАЦ. Це, що стосується актів цивільного стану, так? Народження, шлюб. Зміна прізвища. Так, а також інші процеси, які не дуже приємні в житті у нас трапляються. Ось, це, відповідно, це називається державною реєстрацією актів цивільного стану. Тобто, відповідно, з цих моментів наступає юридична, тобто, це підтвердження на державному рівні юридичних фактів. Народження, шлюбу і так далі, тим подібне. Що за собою тягнуть відповідні обов'язки та й права. Отже, нас юстиція виходить, супроводжує від народження, так? Від самого народження нас зареєстрували, і потім також нас супроводжують ваші працівники, тому що, наскільки мені відомо, це і реєстрація бізнесу, так? Так, дійсно. І реєстрація речових прав на рухоме і нерухоме майно, тобто це, якщо ми реєструємо на себе там будівлю або автомобіль, також цим займається юстиція.
А є державні нотаріуси, є приватні. У них однакові повноваження взагалі? Давайте зупинимось на цьому питанні, бо справді це дуже цікаво. Знову чому? Тому що кожен із нас має на меті отримати у власність житло з часом, у кого, якими є можливості і так далі, тому подібне. Житло – це нерухомість. Відповідно, на сьогоднішній день юстиція має повноваження щодо державної реєстрації прав на нерухоме майно. Чому це важливо? Тому що саме право власності особа, громадянин, набуває з моменту державної реєстрації. Ось, на сьогоднішній день цю функцію виконують державні реєстратори, які підпорядковані системі юстиції. Ось, є досить цікаві питання стосовно державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, але зупинимось трохи пізніше, можливо, на них, тому що необхідно зазначити і про державну реєстрацію бізнесу. Сьогодні міністр юстиції, система Міністерства юстиції, знову ж таки, працює в напрямку приближення, покращення, поліпшення, спрощення умов доступу до саме послуг бізнесу, нерухомості, актів реєстрації нерухомості і, відповідно, актів цивільного стану. Приймаються рішення щодо спрощення і, відповідно, внесення змін в законодавчу систему, щодо зменшення монополізму у цій сфері і так далі, і тому подібне. Досить цікавий момент. На сьогоднішній день Міністерством юстиції запроваджена система онлайн-сервісів. Що вона собою передбачає, це доступність саме громадянам без звернення до державних установ, до реєстраційної служби, відповідно, маючи доступ, підключення до мережі інтернет, зайти відповідно на сайт Міністерства юстиції і отримати витяг, виписку, про виписку, довідку щодо юридичної особи, ось яка необхідна відповідному суб'єкту з метою реалізації своїх повноважень, діяльності і так далі, тому подібне. Тобто, якщо мені, наприклад, потрібен документ, який підтверджує моє право на власність на щось, так? Ми зараз говоримо про юридичних осіб, наприклад. Юридичних осіб. На юридичних особах. Ось, крім того, тобто, якщо юридичній особі, тобто є у нас товариство з обмеженою відповідальністю, фізична особа-підприємець, є необхідність отримати виписку, якщо раніше для того, щоб отримати цей документ, необхідно було звертатися тільки до державного реєстратора. Є він на робочому місці, вакантна посада, відпустка або ще якась причина по неможливості отримати відповідний документ. Це давало незручності громадянам. На сьогоднішній день фізична особа-підприємець, юридична особа, уповноважена, і знову ж таки навіть не уповноважена, але яка має відповідно можливість підключення до інтернету, заходячи на сайт Міністерства юстиції, отримати відповідно виписку, довідку з реєстру. На ці довідки немає необхідності поставляти додаткових підписів, початок. Вона має унікальний ідентифікаційний номер, по якому завжди можна перевірити дійсність того документу щодо відомостей про юридичну особу, отримано її відповідно до такого порядку. Ось це значно на сьогоднішній день спрощує цю систему щодо такого сервісу Міністерства юстиції в частині реєстрації юридичних осіб. Крім того, якщо фізична особа або інші особи мають на меті створити юридичну особу на підставі модельного статуту, наприклад, вони можуть в електронному вигляді, маючи цифровий підпис, звернутися відповідно через інтернет за допомогою онлайн-сервісів і відповідно зареєструвати без звернення відповідно до реєстратора. Це значно полегшує роботу. Так, крім того, слід зазначити, що на 25% вартість цих послуг адміністративного збору буде нижчою у разі звернення відповідно в електронному режимі. Стосовно державної реєстрації нерухомості, на сьогоднішній день кожна особа може отримати інформацію щодо об'єкта нерухомого майна в реєстрі, який знаходиться в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тобто я особисто, наприклад, я випробував всі ці онлайн-сервіси на сьогоднішній день, які доступні. Раніше треба було звертатися тільки до нотаріуса, щоб знати про це нерухоме майно, інформацію, наприклад. Так, тобто не було доступу в електронному вигляді взагалі. На сьогоднішній день, можливо,
надати запит щодо об'єкта нерухомого майна, тобто знаючи адресу, місцезнаходження, тобто ми задаємо таку інформацію відповідно у пошукову систему і можемо отримати за відповідну плату відповідний витяг щодо певного нерухомого майна. Ось таким чином. І також можливо в такому режимі за допомогою інтернет-сервісу отримати відомості про етап розгляду заяви про реєстрацію нерухомості. Ось таким чином. В подальшому Міністерство юстиції працює в напрямку щодо надання повного обсягу в цій сфері за допомогою інтернету. Ось. На мій погляд, це дуже на сьогоднішній день актуально, це справді буде зручно людям, але не завжди у нас є доступ до інтернету, не завжди у нас є певний рівень можливостей, знань щодо користування цими всіми засобами. Угу. З одного боку це просто, а з іншого все складно. Не для всіх категорій це буде доступно, тому що не кожен зможе зорієнтуватися. Тут є деякі складнощі. Але взагалі, на мій погляд, не тільки система юстиції, але інші сервіси працюють в цьому напрямку. Це на сьогоднішній день і сплата штрафу по Державтоінспекції по Кодексу адміністративних правопорушень за порушення адміністративного характеру у сфері дорожнього руху. Ось. І потім, знову ж таки, сьогодні у Львівській, Київській, Одеській області опрацьовуються питання щодо надання всього спектру послуг державних органів в онлайн-режимі за допомогою інтернету. Це дуже суттєво, дуже важливо, на мій погляд, і знову ж таки це зменшує документообіг, папери, витрати часу і так далі, тому подібне. Це ефективна, на мій погляд, система. Один з видів роботи, яким займається юстиція, це виконання рішень суду. Так, це виконавці, державні виконавці існують, які виконують рішення суду. І скажіть, будь ласка, яким образом проходить взагалі виконання рішення суду? І, можливо, там якісь новаторства, які є щодо цього, з вашого боку, повідомити нашим глядачам? Так, дійсно. Дійсно, питання роботи Державної виконавчої служби – дуже непросте, тому що це робота, яка потребує дуже великого розуміння, скажімо так, психології, характеру громадян, з якими відповідно необхідно працювати державному виконавцю. Так, це не дуже приємна процедура, так? Так, це дійсно. Не цукерки роздавати, це виконувати неприємні для громадян рішення. Так, дійсно. Тут, скажімо так, я би хотів би поговорити про те, що насправді, чим займається виконавча служба. Це орган, який забезпечує примусове виконання рішень суду. Це відбувається у тому разі, коли сторони, наприклад, візьмемо рішення суду, в якому одна сторона боржник, а інша сторона стягувач. Рішення суду, яке відповідно до законодавства, об'єктивно, винесене відповідно судовою системою, яка відповідно до процесуальних кодексів підлягає виконанню усіма органами, особами на всій території України. І при всьому, дві сторони, які не змогли знайти без судового розгляду питання, звернулися до суду для вирішення. І знову після винесення рішення суду немає порозуміння. І в цьому випадку стягувач, тобто особа, на користь якої відповідно прийнято рішення, вимушений звертатися до Державної виконавчої служби з метою примусового виконання рішення вже суду. Ось таким чином. І в цьому випадку навіть законодавець пішов на зустріч для порозуміння. Тобто, якщо до виконавчої служби надходить виконавчий документ, державний виконавець, до якого потрапив на розгляд цей документ, зобов'язаний розглянути протягом 3 днів, зобов'язаний винести постанову про відкриття виконавчого провадження. Але в цій же постанові обов'язково зазначити, що у боржника є 7-денний строк на добровільне виконання рішення суду. Ось. І
зазначити, що у разі невирішення питання в добровільному порядку, то державний виконавець буде стягувати виконавчий збір і, відповідно, виконавчі витрати з цієї особи. Тобто, законодавець пішов, знову ж таки, на зустріч, щоб люди розуміли серйозність питання, і, знову ж таки, дає право таке, щоб люди добровільно виконували такі рішення суду. Але, як показує практика, не завжди це є можливим. І, відповідно, у цьому разі особа, яка не виконує добровільне рішення, відповідно, є боржником, до неї застосовується накладення арешту на рахунки у банках, арешту на нерухоме майно, арешту на рухоме майно, автомобілі, будинки, ось таким чином. Тому це, відповідно, тягне за собою наслідки. Це можуть бути і фізичні особи, і юридичні особи. А якщо немає нічого, на що накласти арешт, що тоді роблять ваші виконавці? На сьогоднішній день так складається в житті, що це дуже великий обсяг виконавчих документів, які мають саме ось такий результат. Тобто особи не мають можливості. В такому випадку виконавче провадження завершується, і особа стягувач має право звернутися протягом року знову ж таки до звернення цього стягнення. Ага. Ось таким чином. Тобто, у разі, якщо змінилися якісь певні умови. Тобто, це виходить постійна бумажна волокіта, як так мовити? Так, так. На сьогоднішній день так. І, знову ж таки, є різні виконавчі документи у різних сферах діяльності. Є відносини між банківськими установами, державними органами, комунальними підприємствами, заборгованості різного характеру. Тут необхідно, знову ж таки, слід зазначити, що є і виконавчі документи, які підлягають негайному виконанню. Це поновлення на роботі, у разі на посаді, і аліментні зобов'язання. Дуже важливе питання щодо, знову ж таки, аліментних зобов'язань, виконання, відповідно, виконавчих документів, виконавчих листів щодо стягнення аліментів, відповідно, з батьків дитини, які, знову ж таки, в добровільному порядку не можуть утримувати, а, відповідно, за допомогою виконавчої служби забезпечується, відповідно, за допомогою певних заходів. А серед заходів є, знову ж таки, і обмеження виїзду за кордон, і притягнення до кримінальної відповідальності, і так далі, і тому подібне. І не завжди люди розуміють ці всі наслідки, які можуть вони, знову ж таки, набути в такому випадку. І знову ж таки приходимо до того, що необхідно вирішувати, знову ж таки, знаходити питання вирішення цих конфліктів в добровільному порядку, бо є відповідні заходи. Але на сьогоднішній день в виконавчій службі складається така ситуація, що посади державних виконавців в значній мірі вакантні. Ось. А вимоги до державного виконавця – це юридична освіта, не обов'язково це вища освіта. Але перед призначенням особа має пройти 2 місяці стажування. І це, скажімо так, мене наштовхує на пропозицію, можливо, на вашому ефірі, звернутися до студентів, до осіб, які мають вищу освіту, і не обов'язково вищу освіту, юридичну освіту, під час канікул, можливо, у кого є якийсь час для того, щоб знову ж таки пройти стажування. Вибачте, будь ласка, але на сьогоднішній день воно безкоштовне в органах державної виконавчої служби. Ось, для того, щоб у майбутньому, знову ж таки, бути призначеним. І до того ж, і ще хотілося б зазначити про реформу Міністерства юстиції, яку, знову ж таки, заплановано впровадити до кінця 2015 року. А саме це введення інституту приватного виконавця, тобто повноваження в сфері примусового виконання рішення суду надати приватним особам відповідно до визначеного порядку певного самоврядування такої діяльності і відповідно таким чином покращити якість роботи в цій сфері. А яким чином вона покращиться тоді? Як це вплине на виконання? Знову ж таки, в державі не завжди є можливість, знову ж таки, забезпечити винагороду достойно, скажімо так, державному службовцю. Сьогодні складається така ситуація, що в державних органах невисока заробітна плата, не завжди є можливість створити необхідні умови, виїзду і так далі, тому подібне. Тому, знову ж таки, таким чином буде здійснюватися конкуренція між
приватними виконавцями. Ось таким чином кожен буде розуміти, за що він працює, коли він отримує собі винагороду сам і сам відповідно результат від своєї роботи матеріально відчуває. А щодо невисока зарплатня, і це не секрет, вона до сих пір в нас несла за собою, як паровозик вела, і досі веде іноді прояви корупції, а то і корупційні дії з боку виконавчих, тих самих виконавців, наприклад, так, коли за певну винагороду відстрочуються там якісь виконавчі справи. Це, звісно, що буває таке, і от можливо є якісь напрямки роботи для запобігання проявам корупції в органах юстиції? Я би хотів би сказати вам наступне. І глядачам теж хотів би звернутися, що, наприклад, я не маю такої інформації, що, наприклад, відповідний державний виконавець йде на якісь створює якісь умови і так далі, і тому подібне, для того, щоб отримати якусь вигоду для себе. Якщо я буду мати таку інформацію, то я буду відповідно реагувати. І я хочу вас запевнити в цьому, тому що на сьогоднішній день та ситуація, яка складається в країні, те, з чим зустрічається кожен громадянин Миколаївської області і та іншої області, мій сусід і так далі, тому подібне, не дає мені можливості умовчувати. Тому на сьогоднішній день питання проявів корупції на місцях залежить від кожного з нас. На сьогодні в законодавстві існує низка нормативно-правових актів, елементарних, закон України про звернення громадян, про публічну інформацію. Крім того, кожен державний орган, навіть приватні юридичні особи, повинні забезпечити повною інформацією громадян, які до них звертаються. Це дуже великий інструмент, який не дасть можливість створювати такі передумови. Якщо кожен громадян буде використовувати такі акти, як звернення громадян, як закон України про безоплатну правову допомогу, тому тоді, тільки в такому разі, ми створимо умови для того, щоб у нас не було навіть думки про створення передумов для корупційних діянь. І існує такий у вас, ви вже сказали, телефон цілодобовий вторинної правової допомоги, так? Зараз ми попросимо його показати на наших екранах, якщо глядачі захочуть, вони його занотують. А тим часом поясніть, будь ласка, з яких питань можна звертатися за цим номером телефону, який зараз вже є в нас на екрані? Я би хотів би, знову ж таки, дуже дякую, що ви нагадали про це питання, тому що сьогодні в Україні працюють 100 центрів безоплатної вторинної правової допомоги. Так, це дійсно гарні слова. І я впевнений, що ця система запрацює, що громадяни, певні категорії громадян, які будуть визначені незахищеними, будуть мати можливість отримати певну правову допомогу. Відповідно, ця сфера діяльності регулюється законом України про безоплатну правову допомогу. Відповідно, те, що я зараз скажу, і всі моменти, які які необхідно знати, можна знайти в цьому законі. Він досить чіткий і зрозумілий. Ось, про що я хотів сказати, що з 1 липня 2015 року в Миколаївській області запрацювало 3 центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги в адміністративних і цивільних справах для певних категорій населення. Ось такий центр працює в місті Миколаєві. Це перший місцевий центр на місто Миколаїв, вулиця Образцова, 4. Ось другий місцевий центр – це вулиця Космонавтів, 61. Ось і в місті Вознесенській теж є центр, який обслуговує певні райони. Місто Вознесенськ, вулиця Жовтневої революції, 24. Ну от і коротко, бо в нас обмальчаш, вже залишилося. З яких питань можна звертатися за цим номером телефону? Так, давайте зупинимося на тому, що ці центри надають захист, представлення інтересів,
а також складення процесуальних документів в цивільних і адміністративних справах, в судах, а також перед іншими державними або іншими органами. Ось таким чином. Тобто, якщо мені треба написати там заяву якусь чи ще щось. Ось закон України, про який ми зазначали. Мені треба буде йти в цей центр, можна буде піти, чи треба йти до приватного юриста, який буде писати мені це за гроші? Я зрозумів ваше питання. Саме відповідно цей закон визначає певні категорії, які можуть звернутися за такими послугами. Тобто на сьогоднішній день в законі зазначена стаття 13, що громадяни України, на яких поширюється законодавство України, ось перебувають на території України, сукупний доход сім'ї, яких становить менше мінімального прожиткового мінімуму, ось мають право звернутися за надання, за отриманням такої допомоги. Крім того, інваліди, які отримують допомогу або пенсію по інвалідності, відповідно, у розмірі, який менше двох мінімальних прожиткових мінімумів, передбачених для певної категорії населення. Ось, крім того, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти, громадяни, на яких поширюється статус біженців у частині, знову ж таки, захисту своїх прав як біженців, громадяни України, на яких поширюється статус ветеранів війни. На сьогоднішній день такий статус мають учасники бойових дій. І, знову ж таки, в певній сфері щодо захисту своїх соціальних, свого соціального захисту. Ось таким чином. Я б хотів би зазначити, що ці центри працюють з 2013 року, але вони надають надавали обмежений обсяг правової допомоги саме в кримінальних справах і, відповідно, при адмінзатриманнях і адмінарештах. Ось. І на сьогоднішній день ця система запрацювала в повному обсязі. Дякую вам за інформацію. Я думаю, що це не остання з вами зустріч. На жаль, вже добігає кінця наш ефір. І якщо у вас якісь питання юридичні виникають або щодо юридичних відносин, то завжди в середу у цій порі ми з вами зустрічаємося з юристами, які можуть допомогти нам у вирішенні деяких питань. Сьогодні з нами в ефір був Ігор Зозуля, начальник Миколаївського районного управління юстиції. Дякую ще раз вам за надану інформацію. Дякую вам, що залишалися з нами. До зустрічі в ефірі.